щодо візового режиму, що це з Росією. Це давно треба було зробити і знати, хто до нас заїжджає з країни-агресора під час війни і нищить нашу державу зсередини. І цю справу потрібно було зробити 2 роки тому. А перш перед тим, як це робити, треба було визнати війну війною, а окуповані території назвати окупованими територіями. А зараз це робиться. От, власне, Самопоміч подала відповідний законопроект про окуповані території. Він не розглядається так само, як і євроінтеграційні закони. Але чому це робиться зараз? Чому зараз ця ініціатива з'являється? Які вона дасть практичні результати? На сьогоднішній день це просто намагання, ну, скажімо так, певний піар з метою там встановити дуже патріотичний імідж чинної влади. А насправді відволікається наша з вами увага від того, що є намагання провалити реформу державної служби. Там, де президент хоче одноосібно призначати губернаторів і голів РДА. Намагається Генеральна прокуратура всупереч положенням Конституції повернути собі функції загального нагляду, функції підтримання обвинувачення в судах і так далі.